Ібрагім Масрі – відомий ізраїльський культурист. Він активно займався бодібілдингом і не раз ставав чемпіоном. Залишивши професійний спорт, чоловік отримав посаду муеддина мечеті. Протягом 15 років, 5 разів на день Ібрагім закликав мусульман до молитви. А нещодавно Масрі втратив роботу. Кілька років тому його запросили стати почесним гостем чемпіонату Ізраїля і присудили титул «Чемпіон чемпіонів». На подіум Ібрагім вийшов, як і личить бодібілдеру, у плавках. Його фотографії швидко облетіли ЗМІ та соцмережі. Але МВС Ізраїлю вирішило, що такі фото занадто відверті для муеддина, і домоглося його звільнення. Ібрагім не згоден із цим рішенням, адже перед Богом усі рівні –